теорія на цікавих прикладах і закріплення знань практичними завданнями. Депутати Батуринської та Коробської об'єднаної громади від партії «Наш край. Профільний граніт науки» гризли в гетьманській столиці Батурині. Здебільшого на семінар зібрались депутати, обрані вперше. Профільної освіти депутати у нас, на жаль, в Україні поки що не існує. А такі навчання вони допомагають не тільки навіть теоретичною базою з самими знаннями, а вони допомагають обмінятися практикою. Говорили про основи, статус депутата, про механізми, які вони можуть використовувати, про особливості роботи в територіальній громаді. Багато уваги приділили відповідальності й активності обранців. Типові проблеми, типові конфлікти. І найуспішніші депутати – ті, які залишаються активними, не здуваються, не лінуються. Говорили сьогодні багато про це. Я дуже сподіваюся, що це їм стане в пригоді. Багатогодинний семінар пройшов жваво і на позитиві. Усі присутні відзначили компетентність тренера Ольги Омельчук. Це й не дивно, адже і сама вона у 2010 році була обрана мером міста Нетішин, що у Хмельницькій області. Як у школі побував, десь 10 років назад. Доступно все, полізно, качественно. Далі, звісно, буду цю інформацію використовувати в своїй роботі. Більш активно буду навіть працювати з своїми виборцями, членами, жителями нашої громади. І цей досвід є досить позитивно посприяє на мою майбутню працю саме депутатом. Подібні семінари «Наш край» проводить часто. Торік на Чернігівщині тренінги відвідало майже 500 депутатів. Натомість партія вимагає від обранців якісної та ефективної роботи на користь громади.